Дурашка. Вот так, уявив на поляну, давай. Можно мяч? Все, давай спершу і зразу, давай. Можна я тут присяду при ході, не будемо заважати, так щоб тут так. Thank you.
Нічого. Все добре, давайте. Прийомчик. Все, прийом, давай прийомки. Все, зараз тихенько, акуратніше то зробіть. Там капітан, Нічого. Все,
все, все, давайте зйомки. Тільки відео зняла, що просто дуже. Так, заходьте на все. Ей, я, Ова! Прибей, прибей, Ова! Рай! Орес, де ти стоїш? Де ти стоїш, каже? Стрибай, давай! Ау! Ау! Єй! Давай, давай, подачку! Подачку, давай! Ей! Ей! Давайте команди клубу «Пляжний Львів». «Пляжний Львів»! А дай мяч, Марі!
Дві правильні сухарі? Так. І з ким далі? Що це що робити? Ні, чого не прийдеться? Чого не прийдеться? Зараз 10:00 машина. Орес на адреналіні приїхав. Я не знаю, что это.